Завтра, 2 лютого, в прямому ефірі програми «Ранок на Алтаві» ви зможете знову отримати масу цікавої та корисної інформації. Надзвичайно цікаві зустрічі плануються завтра. Також згадаємо про американське свято, яке стало, в принципі, то всесвітньо відомим. Це День Бабака. Кажуть, що завтра це може повторюватися по декілька разів. Отож, перевіримо цікаві факти на дану тему. Музичні презентації, гороскоп, погода, цікаві інтерв'ю. Все це очікує вас завтра в прямому ефірі програми «Ранок на Алтаві», 2 лютого у четвер. Отож, побачимося.